Для приготування швидкого сніданку подрібнюємо картоплю на цій стороні тертушки або прямо на петельню за допомогою овочечистки. І як тільки картопля набула такого вигляду, мені, до речі, на середньому вогні для цього знадобилось 3 хвилини. Додаю яйця. 2-3 – це вже за вашим бажанням. У мене ця порція вийшла з половини великої картоплини, яку ми смажимо одним шаром, не перемішуючи. Далі додаю спеції та сіль, прикриваю кришкою і готую ще 2 хвилинки. Ну а тепер все розраховано на вашу фантазію. Можна додати будь-який соус або взагалі без нічого. Також ковбаску, шинку, рибку, сирочок. У мене сьогодні такий варіант і обов'язково свіжі овочі. Я обрала салатний мікс. Все це робила під кришкою ще буквально хвилинку. Готується цей сніданок на диво швидко, а смакує традиційно та по-українськи.